предоставили якийсь документ, що проходить відпрацювання. Та відпрацювання це ви можете згідно правил дорожнього руху і закону України про міліцію, ви в нього можете спитати, що він не пред'явив вам своє посвідчення. Пред'явив. Пред'явив? Один. Далі, які ви йому своє пред'явили? Не пред'явив, тому що немає законної підстави для того, щоб його пред'явити. Як не закону? Чому він у вас не освітлений міліцію? Чи... Дивіться, інспектор сам визнав, що я не порушував правила дорожнього руху. Інспектор сам визнав, що я не порушував. Добрий вечір. Добрий. Що таке в випадках, коли водій порушує правила дорожнього руху, дозволяється закидати транспорт? 18 наказ. Добре, я не знаю. Тому можливо сайт цього подкидати. Додамо. Перевіщу. Закон України. Так. Закон. Постанови, інші нормативно-правові акти, що тим чи іншим чином обмежують свободи громадян, не доведені належним чином до їх відомо, являються... Чим обмежуються ваші свободи як громадянина України? Ми зупинили незаконно. Вас не зупинили? Так. Да, вас зупинили, є закон про дорожній рух, так? І правила дорожнього руху, які ви повинні чітко виконувати. Чітко виконувати. Як виконувати? Розділ другий. Ви читали правила дорожнього руху? Читав я все. Пункт 2.1. Пункт 2.1. Що нам говориться? Добре, відкриваємо ваш наказ. Наказ 111 зі змінами 524 6 місця. Що говорить, причини зупинки, що водій має пред'явити і що не. Суть не в тому, давайте я скажу. А де ви? Можна я скажу, дивіться. Моє прізвище Буряк, капітан міліції, так само управління ДАІ. Дивіться, ви як водій зобов'язані пред'явити документи, передбачені пунктом 2.1, так? Якщо ви кажете, що інспектор порушує наказ 3 одиниці, так я розумію? Ну там, ну можливо, так? То інспектор в разі, якщо він порушує цей наказ, то він буде нести яку відповідальність? Дисциплінарно, так? Так. Ну ви, якщо не пред'явите документи, передбачені пунктом 2.1 правил дорожнього руху, то ви будете нести яку відповідальність? Адміністративну відповідальність будете нести. Законної підстави. Є закона підстава. Є. Доведіть мені це, що є зараз закон. Як вам їх довести, мені скажіть? Як я приїхав, і в машині закрилися, я... Я не закрився, я от... Ви не уповноважена особа, щоб перевіряти в нас... Значить, дивіться, щоб в нас перевіряти документацію вашу. 57 Конституції України. До мене не доведено, що є дійсно відпрацювання. На слово я не звик вірити. Ви мені повірите на слово, що в мене є всі відповідні документи? Я приїхав як представник обласного ГАІ вже сюди в'язав черговий. Я вам доводжу, що на даний час проводиться в місті Кам'янці-Подільському відпрацювання. Ви не хочете мені вірити на слово, що в мене є всі відповідні документи на цей транспортний засіб, є свідоцтво про реєстрацію, є... Згідно закону України про дорожній рух, так, і згідно правил дорожнього руху, ви їх зобов'язані пред'явити. Можете через... А ми вам не зобов'язані пред'явити. Стаття 57 Конституції України. Доведіть мені те, що... Чому зараз обмежується? Вам довели. Вам довели. Вам пояснили? Ні, не пояснили. Чого ж не пояснили? Ну, вам на англійській мові повідомляють, чи можливо на якій мові, що ви не розумієте? Я перепрошую, відповідальне, ми закрилися в автомобілі чисто із-за того. Що вам хтось погрожував може, чи... Так. По-перше, був удар по фотоапарату, груба форма не знімати. По-друге, паличкою по задньому крилу було вдарено інспектором, який не представився і так і по сьогоднішній час не хоче представлятися, який був з інспектором, який зупиняв цей транспортний засіб. При цьому, порушуючи 14 пункт 111 наказу, другий підпункт зупинки транспортного засобу здійснюється тільки з тротуару або з обочини. Я бачу, ви останніх цих не читали. Шановні. Я читаю все. Я знаю, що ви читаєте. І нас зупинка була зроблена з проїжджої частини посередині дороги. А де ви хочете, щоб на населеному пункті в селі, що вам зупинка має? По-друге, не сказали місце зупинки. Де нас зупинили, також нам не сказали. Як вам? Нам сказали, що зупинили вас в місті Кам'янці. Як вулиця називається? До чого нас... складати протокол, він вам скаже вулицю, все, і дати от нехай зараз скаже, де нас зупинили, по якому адресу нас зупинили, він цього не сказав. Ви по якому адресу майор, їдете, шановний? Пан майор... Ну, а вас зупинили тут. Пан майор в грубій формі з нами розмовляв. Так і в протоколі буде написано, ви пред'явіть документи, шановний. Для чого? Якщо ви не... Щоб встановити вашу особу насамперед.
встановити особу? Да. От ви маєте встановити мою особу. Ні. Ви керуєте транспортним засобом. Ви знаєте, за допомогою яких документів встановлюється особа? Ну, от мене є два свідки, які ми... Це посвідчення не встановлює вашу особу. Якщо ви не можете встановити особу і якщо немає в нього документів, достатньо двох свідків, які підтвердять, що ця особа називається такою-то фамілією. І цього достатньо. Якщо ви хочете встановити особу. Для чого, шановний? Ви хочете встановити особу, я вам сказав, що достатньо двох людей. Це є водій, він керує транспортним засобом. Він повинен пред'явити документи. Згідно закону України про дорожній рух і згідно правил дорожнього руху. Що я ще неправильно вам кажу? Це? Все ви говорите неправильно, якщо на то пішло. Це погрожуєте. Ви правильно робите? Я вам хоч словом по... Ви ні, ваші інспектора. Удар палкою, кажу, по машині, груба форма розмови і так яка далі. По фотопав... Буде все буде видно в скарзі. Яка груба форма? То, що вас просили забратися з дороги? Це ви зараз спокійно говорите. В тритоні будете голосніше говорити і... Я говорю так, як я говорю. Все, хватить з вами говорити. Шановні, дивіться, якщо ви не пред'являєте далі документи на вимогу працівника міліції... Рук. Як я маю відносити до міліціонера, який розпускає руки? Ніхто працювати руки не розпускав. Я вже свідок, що ви... 10 хвилин стою, ви я бачу, як а та людина, яка зупинилася і транспортний засіб, якщо ви не пред'являєте документи зараз, як водій, так. Ви є пасажир. До вас ніхто ніяких питань не має. Як немає, коли затримують мене? Як пасажира мене затримують? Безпідставної... То це ви подякуйте водійові, який вам надає послуги. Безпідставної зупинки. Можна зараз дозволяєте? Це не безпідставна зупинка. Що вам назвали причину зупинки? Назвали причину відпрацювання. Ви ж приїхали, сказали, що угнали жигуля. Правильно. При чому тут та славута до цього крім жигуля? Крім того це. Крім того. Він сказав, що немає відпрацювання. Є відпрацювання, є відпрацювання, таке відпрацювання. Закон про міліцію, 9 підпункт є такий, 111 статті, відпрацювання городу, відпрацювання міста, ну це має бути підтверджено. Воно є підтверджено, якщо ви зараз при такій поведінці, ви будете змушені проїхати на евакуатор. Ми не будемо змушені нікуди проїхати. Будете змушені проїхати, шановні. Не будемо, не будете змушені нікуди. Дивіться. Зараз зупиняється два свідка, ви відмовляєтеся пред'явити документи на вимогу працівника міліції. Ви не виконуєте закону, вимогу працівника міліції. Якщо ми не знаємо, де ми зупинилися, як вам ми... Вам розкажуть, де ви зупинилися. От зараз якщо розкажіть. Ви не знаєте, де зупинилися, чому ви сюди приїхали? Як ви не знаєте, де... Ви самі з Хмельницького, що ви робите зараз в Кам'янському? Ми просто проїжджали, а нас ви є баражуючий транспорт. Зараз питання, що, чого ви тут приїжджаєте? Чи ви ніякою злочинною діяльністю ви хочете займаєте? Обшукати машину? Ви хочете нас... Ви я не хочу обшукати, що я то хочу, ви говорите щоб це? Ви пред'явили вам документи на сам що ми зараз хочемо? Чому ми сюди приїхали взагалі? Бо ми вас визнали, бо ваші інспектора дуже неадекватно себе поводили. Нам ви пред'явите посвідчення водія, свідоцтво. Не перебувайте. Ми адекватно себе поводимо, чи ні? Не бачу адекватно. Ви мені пред'явите посвідчення водія свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу? Я вам можу пред'явити тільки посвідчення водія, показати, що воно в мене є. А згідно? Ні, і ще свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. І страховий поліс, і тоді нам для цього достатньо. І в яких випадках перевіряється страховий поліс? Бо правила дорожнього руху так пишуть, шановні. Прочитайте, відкрийте. Я бачу, ви давно вже не повторяли. А закон про страховку, що каже? Вже знаємо, да, вже згідно правил дорожнього руху ви його повинні при зупинці пред'являти. А не при ДТП і при п'ятій випадках, яких було раніше. Давайте я зараз достану правила дорожнього руху, почитаємо разом. При чому тут правила дорожнього руху? Це підзаконний акт. Як же ж при чому? Це підзаконний акт. Не працівники ДАІ. А є закони. Це водій. Я бачу два представника. Яких представника? Дорожнього контролю, так? За дорогою слідкує міліція. Це значить ви, дорожній контроль. А він є в даний час порушниками, які не виконують законні вимоги працівника міліції. Порушником можна назвати. До вас ніхто ніяких претензій не має. Ви сиділи з правої сторони як пасажир, можете присісти в машину і далі слухати. Хто такий порушник? Що? Хто такий порушник? Чому ви обізвали мене чи водія, чи я, якогось я порушником? Я взагалі не обзивав. Чому ви назвали порушниками? Чому ви сказали, що ми порушники? Того, що, що ми порушили? Коли інспектор... На закону вимогу працівника міліції документи. Це вже є порушник. Це вже можу заказати... Ваш інспектор не предоставив документи. Інший хто інспектор не предоставив, інспектор. Які, скажіть, от то, що документи? Ззаді стоїть, то, що палкою стукнує на фотоапараті всього... Ви пред'явили це? Я, службовці? Кане, от то, що сказав Канешно, він не пред'являв. І не хотів підказувати. То він вас зупинив один інспектор, який підійшов і представився, і вам пред'явив. Другий інспектор підійшов, теж почав розмову. Підійшов, представився. Хто вас зупинив? Скажіть, будь ласка. Колесник. Колесник. Ну,
представився. Є такий інспектор Колесник, працює в цьому відділенні, дає Кам'янець-Подільського міськвідділу. Ти представився і сказав ваші документи. Це нормально? Що має, що має зробити інспектор, коли підійти до зупиненого автомобіля? Перше. Представитися і попросити пред'явити документи. Запитається, що він зробив. На камері все зафіксовано. То це ж як... каже, що інспектор так і робив. Що зупинив машину, представився і попросив пред'явити документи. Потім підійшов другий... Зараз суть питання в чому стоїть? Я вважаю, як відповідальний до області. Дивіться, суть питання, взагалі, що ми зараз... Питаємося вирішити, яке питання? Що я хочу їхати, а ви нас затримуєте. Ви нас затримуєте. Ви пред'явили інспектору посвідчення водія? Ні, до... немає законної підстави. Не, що ви це не поїдете, це я гарантую, поки не пред'явите документи. На даний момент власником транспортного засобу є розумію, у вас немає документів, чи можливо є? Є у вас документи, так, чи немає? Були б документи, пред'явив би давно. Наскільки я бачу, переді мною закони це не труд, Андрій. Від вас щось вимагає? Тепер запитайтеся інспектора, який зупиняв, пред'являли документи? Ні. А що вам пред'являли? Чуєте, ну від вас же ж не вимагали. Вам показали документи, ви сказали щасливої дороги. Одруження. Чи можливо там свідоцтво на землю? Тож на камеру так? Все зафіксовано було. Чи... Вам пред'явили документи, ви сказали, все хорошо. Алло. Які документи? Шановний Удій, ви пред'являєте документи? Документи чого там, якогось депутата? Ви сказали щасливої дороги, знаю, все. За документи. Ви пред'являєте документи чи? Ну покажіть мені, що відпрацювання. Чому вам це ніхто не покаже? Ну ми не маєте віримо. Право на це дивитися. Значить, я вам як вже представник. Ви не маєте право на це дивитися. Не маєте права. Ну от так не маєте. Є вже звернення на телефон довіри, вам це в письменній формі буде вже відповідь. Ви це прекрасно знаєте, що буде відповідь, вам дадуть з Кам'янця, що чи було відпрацювання, чи не було. Чи який наказ це? Вони не пишуть, заднім числом не знаю, як це робить. Ні, жодне розпорядження, жодний наказ заднім числом не підписується, шановні. Оце є злочинна діяльність. Хорошо, чому інспектор розпускав руки і бив по фотоапарату? Інспектор не розпускав руки. Скільки я тут вже знаходжуся, вже протягом півгодини. До вас. Інспектор, той, що зупиняв автомобіль, вдарив по фотоапарату. Добре, що він його не зламав. Інспектор, ви били по фотоапарату? Закрив рукою. Вдарив по фотоапарату. Закрив рукою – це зовсім інакше поняття. От запитайте свого підлеглого, чому він так зробив? По фотоапарату ви це докажете, підтвердже, він де зберігається. Після цього ми не довіряємо інспектора. Я перепрошую, я вам щось скажу більше. Є ваш колега Соля, є таких Хмельницького? Можливо, є. О, якщо його там вдарили по фотоапарату, все, інспектор за це поніс відповідальність. Він вам вдарив після проведення службового розслідування.